завдання вижити. Поки наші воїни зі зброєю в руках оберігають південно-східні рубежі України від московицької навали, цивільним у тилу життєво необхідно і знати, і вміти, як правильно поводитися у разі настання загроз або ж екстремальних обставин. Звісно, краще, аби такі знання ніколи не знадобились. Але навіть у звичайному мирному житті вміння вижити може знадобитися. Віталій Афанасієнко звернувся до фахівців із прямим питанням. Що треба, аби залишитися живим? Ці люди вчаться виживати на безлюдному острові, без їжі та води, без вогню та з імітацією поранень. Інструктор Ігор Молодан контролює кожен крок своїх підопічних і паралельно виправляє помилки. По-перше, у тебе є шнурок. Взяти, розпустити, тут зафіксувати. Чоловік і сам періодично випробовує себе у таких умовах, але не тижнями, як його учні, а місяцями. Каже, зважаючи на воєнну загрозу в країні, кожен громадянин має бути готовим до будь-чого. Якщо ми беремо евакуацію, то, звісно, все має бути готове. Готовий аварійний запас, готовий якийсь запас продукції, запас води, щоб можна було своєчасно покинути зону бойових дій. Чому? Тому що блокпости розгорачуються достатньо швидко. Буквально у чоловіка всього лише можуть бути около суток. Тому треба мати всі найважливіші речі на поготові. Він демонструє кілька варіантів комплектування. Тут документи, гроші, аптечка, ліхтарі, ножі та все необхідне для розведення вогню. Оцей флакон за 100 гривень цілий місяць може допомагати очищати воду з річок і врятує від зневоднення. На мутне. Будемо вважати, що ми з лужи набрали води. На таку воду можна 2-3 мл, приблизно 2 колпачка. Для повної очистки це около 5 годин прийдеться чекати. Його колега по виживанню Богдан Іванько теж багато років учить від малого до великого, як протриматися наодинці із природою. Набір, скажімо, для виживання. Він, як і Ігор, запевняє, що речі першої потреби необхідно не лише комплектувати самому, а й вміти ними користуватися. Про перелік усього, що знадобиться на перший час, можна почитати і в книжках, і в інтернеті. А от навчитися окремих секретів можна у тренерів із виживання. Ось, наприклад, вата, яка допоможе розвести багаття навіть у мокрому лісі. Звичайна вата горить швидше, оброблена вазеліном вата, от такий шматочок, горить близько 3 хвилин. Тобто можна навіть, якщо вологий хмиз, його можна трохи підсушити. А зважаючи на постійні загострення на Донбасі, чоловік радить пам'ятати не лише про зібраний аварійний комплект, а й про елементарне. У тих, у кого є автомобіль, у нас повинен бути запас пального, хоча б там каністра дві, запас їжі. Ну, запас їжі взагалі треба тримати і вдома певний запас. І хоч як ситуація в країні може загострюватися, інструктори радять людям в жодному разі не панікувати. Холодний розум і злагодженість дій – теж ефективний спосіб побороти найскрутніші обставини. Віталій Афанасієнко, Андрій Хлус, Спецкор, 2+2.